3 травня у Міжнародний день сонця у Львівській облдержадміністрації нагородили переможців конкурсу серед учнів шкіл Львівської області за кращий малюнок на тему Сонце енергія майбутнього, у якому взяло участь більше 27 шкіл області, подали більше 120 дитячих малюнків. Юні художники змагалися у чотирьох категоріях: конкурс малюнків для дітей молодшого шкільного віку, 6-10 років, конкурс для дітей середнього віку 11 15 років, старшого віку 16-17 років та конкурс графічної анімації. Переможці Конкурсу Золочівщини стали Ратишин Дмитро Артгурток-Сонечко, керівник Гевко Галина, при благодійному фонді Милосердний самарянин для дітей з особливими потребами місто Золочів та вихованці Золочівського центру дитячої і юнацької творчості Артгуртка Палітра Костенко Софія, Козич Юлія, Тимракевич Анна, керівник Гевко Галина.